Генеральний прокурор України Юрій Луценко обговорить з представниками Міжнародного кримінального суду в Гаазі злочини проти активістів Революції Гідності. Про це заявив заступник генпрокурора Євген Єнін в ефірі одного з українських телеканалів. За його словами, для повноцінного розгляду справи Київ має надати докази, що агресивні дії проти мирних повстань були не тільки в столиці, а й по всій країні. Нагадаємо, мирні мітинги в листопаді 2013 року почалися через згортання курсу на євроінтеграцію та переросли в масштабні протести. Силовики проти українських громадян застосували вогнепальну зброю, що призвело до численних жертв.